Ламікон обирай, скажи Грибку прощавай. Спонсор показу Формат. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Ми зараз будемо говорити про те, що відбувається в тимчасово окупованому Маріуполі та Маріупольському районі. До нашого ефіру доєднується радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ну от з тих новин, які ми маємо на сьогодні, є бавовна в Юр'ївці, так? Це Маріупольський район, це так. Такий табір «Хвиля», він же «Волна». І от щось туди прилетіло, і ми бачимо, що росіяни, витримавши таку невеличку паузу, почали говорити, ну що, це загинули звичайні цивільні, укрфашисти вбили своїх власних громадян. Розкажіть більше, що нам відомо про Юр'ївку. Ну, це маячня, зрозуміло, що розповідають. Вони, в принципі, в шоці, тому що не очікували. До того, як воно прилетіло в Юр'ївку, ми бачили, що працювала система ППО, яка по дорозі, скажімо, знаходиться в Запорізькій області. Повідомляли ми задовго до того з Осіпенка. Це таке селище по дорозі, якраз воно нормально розташовано. І там було спрацювання, а потім був приліт в Юр'ївці. В Юр'ївці це вже не перший раз прилітає. Минулого разу прилетіло в Юр'ївку, там був взагалі жах-жах. Ну, а зараз ситуація приблизно та сама. Це колишній, як то кажуть, піонерський лагер, да? Ну, справжній, називається «Волна», ну, «Хвиля», не знаю навіть як правильно, тому що всі ми звикли до російських назв, на жаль. Ну, тим паче, там розташовувались російські військові, розташовувались вони там достатньо давно, особливо після того, як був приліт в базу «Ялта», вона називається, це колишній газовий пансіонат, там був, там колись була база Азову, це от минулий приліт в Юр'ївку, їх пересортирували і порозміщували по інших пансіонатах, зокрема, як цей пансіонат також. Тобто отримували ми таку інформацію. І приліт там був, причому їх було два, чомусь вони не розповідають про два, а кажуть про один. І ну, вивозять досі. І зараз ще везуть, і везуть загиблих, і везуть поранених. І достатньо велика кількість поранених в Мангуш в лікарню була завезена, не всі там вижили. Щодо цивільних, що вони намагаються вигадати, ну, по-перше, знаєте, будь-який приліт в такий чутливий, ми завжди можемо прочитати, що, по-перше, були поранені цивільні, обов'язково буде поранена дівчинка. Це ну, просто має бути. Да? Тому там дітей точно нема поранених, місцевих поранених там точно нема, а те, що на базі, там були, вони попритягували свої сім'ї, ну, це ж проблема вже не нас, не наших збройних сил, да, насправді. Тому треба розуміти, якщо ти розселився десь там на військовій базі і раптом там з'явилась бавовна, ну, вибачте. Це не можна казати, як на мою думку, да, то, що там були цивільні, і ми таке передбачати. Ну, завтра вони жінок в танки посадять власних, да, там, і що ми будемо робити з цим? Нічого. Тому точно знаємо, що рахунок іде на десятки, насправді, поранених і загиблих у тому числі, що вивозять дотепер звідти, і що ну, дійсно це чутливо було. Тому ну, така... Та дуже приємна новина. І те, що ви кажете про те, що вони могли свої сім'ї туди привезти, ну вони також є окупантами, вони знаходяться на лінії фронту, вони знаходяться на окупованих територіях, які Україна звільняє. Це їхні проблеми, що в них в голові, якщо вони готові приїхати на чужу землю, поселитися в чужих будинках, в чужих квартирах, так, і думати, що, ну, в принципі, так їм це обійдеться. Звичайно, що це карається і в тому числі отаким чином. Пане Петре, ми також пам'ятаємо про те, що ну і ви про це писали, до речі, в вашому телеграм-каналі, про те, що автомобільна дорога Новоазовськ-Сімферополь, я тут реально вас цитую, залишається єдиною артерією забезпечення Крима вантажним транспортом. І там постійно щось відбувається, постійно якісь затори, постійно ми бачимо якісь аварії, то цей паливо, який вез, це вантажівка щось вибухнула. Що відомо про взагалі цю трасу? Яка там ситуація? Ну, це дорога життя, насправді. Тобто, дуже легко можна побачити, що відбувається. Ну, по-перше, зрозуміло, що це військова логістика. Да? Ну, військова логістика, вона не настільки впливає, власне, на це
ну, скажімо, на рух, на трафік, тому що вона здебільше йде по ночах, якщо це велике якесь пересування. І вони намагаються звільнити дорогу для того. Останнім часом, як ми бачили перекидання, то і Росгвардії понавезла, аби супроводжувати, або от саме уникати оцих заторів. А якщо казати про умовно цивільний рух, то так, от з першого ураження, власне, Кримського моста – і почалося. І всі вантажівки, ну, принаймні, ну, мені здається, 90% вантажного перевезення, те, що їде автомобільним транспортом, воно їде через Маріуполь. З того, що не було ніколи, от просто ніколи не було, не за радянських часів, не знаю, пострадянських часів, перших років України, вантажний транспорт їде просто через центр міста. Тобто Маріуполь став, ну, банально, ну, такий транзитний хаб, що називається. І вони їдуть через центр міста, зрозуміло, що в місті не працюють світофори, в місті нема там поліції нормальної ніякої, да, окрім цієї Купанської. І тому це спричиняє певні проблеми. Особливо от затори. Якщо це не понеділок ранок, 100% вам можу сказати, що буде затор. Тому що вони всі ломляться через кордон вночі, ці вантажівки, потім через центр міста. Це з лівобережжя на правобережжя мають переїхати, там всього два мости. І тому затори, ну, стандартна ситуація насправді, ну, якби нічого такого нового. Але їде багато, багато, їде все. В Крим їде все. А от з Криму їде або пустоє, як то кажуть, да, або їде зерном, багато зерна дуже їде в Ростов-на-Дону. А так, ну, майже нічого іншого і не везуть, мені здається. Тобто ми можемо стверджувати, вибачте, що перебиваю, що ми можемо стверджувати, що окупанти посилюють саме Крим, ну, от, зброєю, озброєнням, чи я правильно зрозумів? Ні, думаю, ні. Тому що мені здається, принаймні, да, за спостереженням, і, ну, є певні факти. От нещодавно був перекид, такий дивний він був з Таврійського напряму, тобто він їхав з Бердянська, Запорізької області, через Маріупольський район і далі поїхав на північ Донецької області. Дуже великої кількості техніка там їхала. А от техніку від нас в Бердянський напрям ми не бачили. Тобто по військовій логістиці, судячи за все, через Маріуполь насичується от саме частина, принаймні, Запорізької області. Те, що ближче до Бердянська, Пологи, частково насичується Вугледарський напрям і все. Не дай. Тобто Херсонщина, наприклад, або Крим, я впевнений, що вони йдуть там просто через залізницю. І, ну, це простіше і набагато, ну, легше і більше можна перевезти. Дуже велике логістичне плече для того, щоб тягнути це через Маріуполь. От як ми зруйнуємо залізничий міст, да, і залізничне сполучення з Кримом, от тоді ми побачимо, дійсно, у них не залишається нічого іншого, окрім того, як це все тягнути з території Росії саме через Маріуполь. Ніякої іншої дороги нема. Тому ближчі ділянки фронту, скажімо, до кордону, вони точно накопичуються, насичуються через Маріуполь. А от Херсонщина і Крим, я думаю, все ж таки це залізниця, скоріш за все. Ну, не бачимо. Я до того, що ми не бачимо такої кількості техніки, яку потім бачимо на Херсонщині, да? Або там ці фотографії з Криму. І, ну, ми дивимося і спілкуємося з АТЕШем, з партизанським цим рухом. І ми бачимо, що в Криму відбувається. Ну, все ж таки це залізниця в першу чергу. Так, я саме тому і перепитав, бо розуміємо, що дійсно, оцим Керченським, Кримським мостом, ну, набагато швидше їм постачати зброю своєї окупаційній армії, тож вирішив перепитати. Але ми бачимо також, що от, крім того, що окупантів знищують наші збройні сили, вони знищують самі себе цими вихідними. Так, знову, якщо мені тут пам'ять не зраджує, сталося щось таке в селищі Урзув. Це також поблизу Маріуполя. Більше того, це от самі місцеві гауляйтери підтвердили, що перестрілка між російськими військовими, я не знаю, це все, мабуть, російські військові, але от є кадирівці, і щось вони стріляли в російських військових, за різними даними, там, чи то троє, чи то четверо, як мінімум четверо написано, військових російських було ліквідовано цими кадирівцями. Чи ви розбиралися в цій ситуації? Чи там щось приємне для нас?
Ну, власне, це знову ж таки, да, на жаль, це стандартна ситуація. Вона просто вирвалась назовні. І вирвалась назовні, тому що цей кадирівець опинився в посеред Урзуфа, там, де купа людей, і він опинився, ну, це або алкоголь, я не знаю, або ПТСР, або що це було, ну, насправді, або, може, наркотики, ну, хто їх зрозуміє, під чим вони там всі гуляють, насправді. Це відбулося в кафе. І щось він не поділив з військовою комендатурою, чи вони до неї там до нього почали чіплятись. Тому що там, ну, насправді великий конфлікт всередині самого російського, умовно кажучи, окупаційного корпусу, як і серед російських громадян, дуже великі етнічні конфлікти, і вони просто, ну, без цього не можуть. І у підсумку військова комендатура почала чіплятись до нього в цьому кафе, і він почав стріляти, і у підсумку там майже семеро цивільних загинуло наших, ну, наших мається на увазі. Ага, тобто і цивільні загинули, господи, зрозуміло. Так, так. Бо я чув тільки про військових, думав, що хороша новина, там тільки російські військові загинули. І російські військові також. Ну, щодо цивільних і хороших новин, ну, знову ж таки, да, це таке со-со, тому що, ну, тут підуть філософські питання, тому що, ну, я свою маріупольську думку краще про себе протримую, що це за люди, які в Урзуфі опинилися в кафе, да, чи то наші люди. От. Ну, але загинули насправді, і, ну, такого молодого віку вони там були. Але це, ну, не виключення. От вчора вночі була велика драка в Маріуполі, біля кафе Санта-Барбара на центральному пляжі. А до того цей конфлікт, який переріс потім в велике це побоїще між там і кадирівцями, умовно кажучи, і знову якимись кавказцями іншими, там, може, дагестанці були, може, узбеки, я не знаю, хто там вже в цьому етносах не можна розібратись. Тобто весь день вони чіплялись один до одного на пляжі, все це бачили, є відео відповідне, там сьогодні воно буде в нас. І, ну, потім велика драка. І це просто почалося, їх просто стало стільки, і для них готують таку інфраструктуру, що вони вийшли на вулицю. Рік тому їх просто тримали окремо від цивільних, і зараз частково тримають. І там постійно драки, стрілянина. Тобто от все це саме, ну, взагалі не дивуємося. Ну, то, коли ми кажемо там про якийсь там російський фашизм, да, оце він і є. Ну, вони ж, ну, один до одного ставляться, ну, є русські, як то титульна нація, да, є все інше, які намагаються доказати, що вони більше росіяни, ніж за русських. І постійно ці співвідносини між собою прояснюють. Щодо, повертаючись до Урзуфа, ну, принаймні, зато ми знаємо, де то тепер точно базуються кадирівці, тому що цей конфлікт не закінчився насправді. Закінчилося тим, що на сьогоднішній день кадирівці в Урзуфі позаклеювали всі номери, катаються без номерів, з заклеєними номерами, демонстративно на очах військових комендатури. І я думаю, що днями там буде нова там стрілянина між комендатурою і між кадирівцями. Тобто там от саме ситуація, коли мають довести, хто кому хазяїн. І знаємо, де вони базуються. А чому саме? Тому що з Урзуфа починається велике базування росіян на узбережжі Приазовщини, яке тягнеться від Урзуфа до майже до Маріуполя. Да? Там нашими селами, Юрівка, зокрема, по дорозі там якраз знаходиться. І зрозуміло, що всю цю територію контролюють здебільше в спілкуванні з місцевими, з розміщеннями, переміщеннями і таке інше, ну, його має контролювати військова комендатура окупантів. Ну, а тут приїхали інші люди, які вважають, що вони там хазяїна. І от почався конфлікт, і я кажу, він не закінчився. Це лише початок, я впевнений, що ми там побачимо днями якусь чергову велику перестрілку і між кадирівцями і військовою комендатурою. Отам вже буде, ну, по-нормальному, вони один одного змінусують, тому що конфлікт урзуфський розрішився таким спосіб, що залишились всі незадоволені. Той кадирівців, який стріляв, його не заарештували, його свої витягнули і не віддали комендатурі. Тому комендатура зла на них, і от ті зли на комендатуру, що вони їх чіпляють, цих кадирівців, і намагаються його все ж таки висмикнути. Ну, тобто ми в стані якраз такому цікавому, то, як то кажуть, да, можна набирати попкорну і чекати, коли вони там по-нормальному постріляються вже. Я думаю, що наберемо попкорн. Тут цікава ще, знаєте, реакція з боку так званої влади Чечні на те, що відбулося, тому що вони почали це коментувати. Більше того, звичайно, назвали все фейком, дешевою фальшивкою, я тут цитую. Вони навіть, ну, от роблячи цю заяву, там їхній є якийсь міністр з нацполітики, на прізвище, до речі, Дудаєв, він, значить, навіть забуває про те, що ми тут всі укрофашисти чи київський режим, бо він там пише, що оці всі
ці фейки, дешева фальшивка розганяється українськими ЗМІ, не те, що там, знаєте, укрфашистськими і так далі. Коротше, навіть про це забув. Як ви розумієте, чи намагається таким чином, просто прибрати з інформаційного простору, що це відбулося? Чому от настільки може бути невигідно Чечні, ну я маю на увазі от їхній окупаційній владі в цій республіці, невигідно, щоб в публічному просторі була інформація про те, що чеченець вбиває когось з російських окупантів? Ну, знаєте, там же ж в інформаційному російському просторі, якщо подивитись, ми змушені дивитись туди з 24 лютого минулого року досить уважно. Так от можна подивитись, що про чеченців ви можете знайти, знаєте, як про покойника. Або хорошо, або нікак. От приблизно так. Да? Тобто, і коли з'являється така інформація про те, що вона реальна, і це з нашого боку, да, резонанс ми з вами обговорюємо, повірте, з того боку і в Донецькій області, в окупованій частині, і в російському інфопросторі, ну це наробило галасу насправді. Тобто це ж ламає всю картинку пропаганди. Вони їздять в той Урзуф знімати, як там безпечно, як там шикарно, як там всі радіють, тому що їх в лапках звільнили, да? І тут на тобі якісь військові, і ще кадирівці, Ахмат Сіла посередня там викосив з автомата купу військових і ще й купу цивільних. Ну це не просто пляма, да? Це просто от плюнули в обличчя Кадирова, що називається. Тому зрозуміло, що вони мають розповісти, що я не я, хата не моя. Вони ж не можуть сказати, це не кадирівець, це там хтось інший. Да? Тому вони кажуть, що це брехня, це просто, як завжди, ми до цього звикли, це українські фейки. Да? Вся антифейкова політика Росії, якщо подивитись, вона так і будується. Це неправда, тому що це неправда. Дайте докази, ні, доказів нема, це просто неправда. Ну, приблизно так само і в цій історії. Однак, ну, по Маріуполі, по Маріупольському району, ну, мабуть, немає людини, яка про це не знає, яка не знає, що там відбулося, воно вже взагалі обросло ще чутками зверху, додалися там якісь незрозумілі деталі. Ну і всі ці навіть чутки і деталі, вони точно не про хороший, не про Ахмат, і роблять росіянам зла там дуже багато. Там жодна наша піпсо так не так би вдало не могло розійтися, як оця ситуація з кадирівцями. Причому вони ж самі її, ну, розкрутили насправді. Нам повезло, що там були люди наші, поруч мається навіть українці, да, хто передав швидко інформацію, однак і вони розкрутили її дуже потужно. Ну, не розуміючи, до чого станеться. А потім вже все, воно ж як вилезло, його ж не сховаєш. Слухайте, ну те, що вони вбивають одне одного, це супер. Єдине, що, звичайно, якщо жертвами стають цивільні українці, то от це є трагедією. Але слухайте, от ви сказали про те, що ну от чому саме, що спричинило цей такий етнічний конфлікт, так, між росіянами, як вони себе вважають, справжніми росіянами, і іншими, які хочуть довести, що вони ще й більші росіяни, ну тобто ці поневолені народи Московією, що причиною стало збільшення кількості військових у Маріуполі. А про яке збільшення військового контингенту ми можемо зараз говорити? Чи ви можете поділитися цією інформацією? Ну, насправді, навіть не військових збільшення, а цивільних, я би сказав, да, тих, що вони позвозили, тут більше і пішов перекос насправді. Ну, а військових на сьогоднішній день, разом, якщо брати, там, рахувати цей корпус, який знаходиться на території Маріуполя і району, їх, наприклад, трохи поменшило спочатку контрнаступу за останній місяць. Спочатку вони їх нагнали, тепер трохи їх стало менше. Ну, ми можемо точно казати, там, від 20 до 30 тисяч, це Маріуполь і район разом, всі разом, і кадирівці, і не кадирівці, і мобілізовані, і тих, хто готують, от приблизно так. Знову ж таки, кадирівці на території Маріуполя і Маріупольського району, вони ж не виконують функцію ніяку військову, вони виконують функцію, умовно кажучи, Росгвардія, фактично просто приглядають за тим, як Кадирова, наближені люди там грабують Маріуполь, по суті, да, все, що можна набрати, там, наприклад, металобрухт, це їх бізнес по Маріуполю, це окрема історія довга. Ну, вони ніякої військової складової в Маріуполі на сьогоднішній день в них точно немає, до фронту вони точно не готуються, і, власне, можливо, через те починається, зокрема, такий конфлікт.
Ви знаєте, я прочитав буквально вчора такий репортаж, який російські незалежні медіа вони зробили з Нової Каховки, я так розумію, під якимось прикриттям туди приїхав журналіст. Це, ну, нагадаю, нашій аудиторії, це Лівобережна Херсонщина. Пам'ятаємо про те, що Нова Каховка, це українське місто, пережило, ну, крім окупації, ще й затоплення після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ну, от, і також розуміємо, що це, ну, таке прифронтове місто. І от з тих розмов, які журналіст чи журналістка мала з місцевими жителями, зрозуміло, що, ну, є одна частина, якісь там пенсіонери, які просто живуть за рахунок гуманітарної допомоги, і там щось можуть вірити пропаганді, але, ну, більшість громадян, з якими, українських громадян, з якими вони спілкувалися, чекають на повернення України і впевнені в тому, що там не затримаються росіяни, ну, просто тому, що це неможливо. З Маріуполем. Він же не є зараз прифронтовим містом, незважаючи на те, на ту кількість прильотів, які ми бачимо, ну, от, вже останні півроку. Ні, не є прифронтовим містом, абсолютно. Воно абсолютно тилове, на жаль. І зрозуміло, що з нашої точки зору ми б хотіли, щоб воно скоріше знову стало прифронтовим, а краще одразу деокупованим. Ось, ну, там, дивним буває, на жаль. Тому ні, не є прифронтовим, однак, ну, якщо там повертатися до думок маріупольців, які досі залишаються в місті, ну, по-перше, те, що вони досі виїжджають, і починаючи з березня, ми бачимо ту хвилю, яка їде з міста і не спадає її щільність, ну, це каже про те, що все ж таки думки маріупольців однакові, тому що люди їдуть там на територію України або на територію країни ЄС. І це точно не про російські, да, якісь там погляди. В принципі, і знову ж таки, залишається в місті там приблизно 80 тисяч дорослого населення повнолітнього. Із них абсолютно більшість, близько 60 тисяч, це пенсіонери. Ну, про що далі можна розмовляти, да? Про які думки і так далі. Якщо брати по умовної соціології, як там розкладати, то я б сказав так, що 20% залишається в місті абсолютно проукраїнського, такої активно проукраїнської позиції, 20% це активна проросійська позиція, і залишаються ті, хто до того були, знаєте, як то казати, поза політикою, навіть серед них абсолютно більшість вже пов'язує покращення свого можливого життя з поверненням України. Все, тобто Маріуполь абсолютно проукраїнський на сьогоднішній день, навіть в окупації, да, і очікує повернення України, що, власне, і, ну, спрощує деокупацію, що спрощує роботу сил руху опору, що спрощує, у тому числі, таку бавовну, яку сьогодні ми бачили в Юрівці, тому що ми ж розуміємо, що вона не сама по собі, да, там, туди прийшла в Юрівку, а хтось над цим заздалегідь попрацював. І це мають бути проукраїнські люди. І якщо вони там є, їх ще не, ну, доносом і всіх не поздавали, це означає, що абсолютна більшість людей проукраїнська, і, ну, в нас немає в цьому сумніву, ну, ми це знаємо напевно. Величезна шана і повага тим українським героям, які продовжують допомагати ЗСУ навіть під окупацію, навіть півтора роки вона вже триває. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.